Друзі, всім добрий день. Добрий день. Сьогодні я починаю влог не зранку, тому що хватить, напевно, вам розповідати, як ми прокидаємось, потім знову лягаємо спати. Тому зразу увімкнула камеру після першого сну. Мама робить омлет, а я зараз буду прибирати ліжко. Диван, ліжко. Я, до речі, подумаю собі теж диван купити замість ліжка. Ліжко то круто, що в нас було. Я дуже хотіла, ми взяли таке недешеве дерев'яне ліжко, матрац, потім ще зверху топір купили. Але мені було зручно, коли я була вагітна на такому ліжку. Телевізор дивитися теж зручно. Але все ж таки диван зараз з малим, знаєте, так як він буде окремо вже спати скоро, я сподіваюся, ну після 18 років. Хочеться щось так зібрати, щоб більше місця було для того, щоб він бісився, бігав, там палатку якусь поставить чи ще щось. Тому буду думати, дивани зараз дуже подорожчали. На той час, коли я займалася ж в салоні диванів, працювала мебелі, ті дивани, які коштували раніше десь 8-9 тисяч, вони зараз коштують 15-16. Ось, ну я там знайшла декілька позицій, не таких, ой, не супер дорогих, з стандартним матрацом Бонель, пружинним блоком. Але ж, квітка у мами, але ж треба ще дивитися та накопити кошти, щоб його купити. Бо так не хочеться сильно тратитись, це від 12 тисяч, зараз не до цього трішки. Але бажання таке є, знаєте, поміняти собі ліжко на диван. Диван ще хочу з такими, знаєте, дерев'яними боками, щоб можна було і ноутбук поставити, і чашку кави, потім обов'язково її опрокинути, ну, як у мами, зараз покажу, і потім чистити диван. Ось, бачите, як у мами дерев'яний, тут ще в неї є така, такий відділ можна відкрити і щось туди покласти. Не буду нігті ламати, бо ще мені не скоро. Блін, як воно вимикається. Не скоро мені ще. О. Іти на манікюр. А я, до речі, вже записалась на 10 число, і так, щоб ви розуміли, насправді, то я якась криворука, чи в мене просто матеріали вже просто пропали з, ну, в срок придатності вже. Поганий, і в мене насправді, коли я сама собі робила, я місяць могла ходити, і манікюр виглядав дуже класно. Зараз у мене просто відпадає пластинами, відпадало. А оце мені Алла зробила. І що я можу сказати? Дівчата, тримається, вже більше це 10 днів пройшло. Дивіться, підросло трішки, але сам манікюр, він не змінився. Він як от, як тільки з салону прийшла, мені дуже подобається, як вона зробила, тому зараз чихну, точно. Тому обов'язково піду до неї робити інші. В цей раз я вже сама кутикулу прибирати не буду, хай вона вже апаратний зробить манікюр апаратний повністю. Не буду травмувати нігті перед походом до неї. Мама щось таке тут посадила, я не знаю, що це, але воно, дивіться, воно навіть не посадила, а просто поклала на землю. І воно вже розпускає листочок. Що це за квітка така? Не можу зрозуміти. Десь щось відколо упало, вона любила це. Іде, щось бачить, може відколо упасть собі. До речі, вона з листиків, це тільки що понакидала пилюку, з листів зем'якулькаса посадила, щоб коріння пустила на кухні. Там зараз покажу, як вона зробила, як в тіктоці показували. Трішки треба
дуже гарно. Ця роза така зелена, класна. Що сповзає во всю? Ти що там робила? Я диван сказав, боже, це масло гів, це мені так воняє. Фу, молочко такий сильний. Так, це ж натуральний продукт. Ай, не можу. Ось, дивіться, посадила листики, може будуть проростати, сподіваюся. Я також сподіваюся. Ну, кажуть, що вони дуже довго сидять. Довго, так? Угу. Півроку, може? До 2-3 місяців. А, 2-3 неділі. Повзе-повзе. Та-та-та. Ось такий завтрак мама зробила. Та-та-та-та-та. Вставай, давай. Наташа. Кажи, Наташа. Наташа. Скажи, Наташа. У нас нету Наташа. Як це? Перукар Юркін. Наташа. Замість мама буде Наташа. Наташа. Владик, вставай. Тримайся, дивися за ручечку. Тримайся, Владик. Та буде триматися такий. Давай. Високо, йому слизько там. От так, так. Маленький горобчик маленький. Маленький горобчик, що там? Моя циферки. Дівчата, ми приїхали додому. Так? Так, краще так. До мами додому. І ми гуляли. Хотіли піти в кафе, яке вирішили ще позавчора, да, з нього сходити. Вирішили не йти, тому що нас хватило тільки на Аврору. Ми тільки вийшли з дому, малий таку істерику закатив, просто жесть. Не на руках, не в колясці, не хоче сидіти. Напевно, він вже хоче додому, і режим як був, то збився зовсім. Значить, ми зайшли в Аврору, потратились. Зайшли в Рошен, потратились. Ми зрозуміли, що нас об'єднувати з мамою просто не можна, то ми живемо в різних районах, і круто. Бо якщо б ми жили разом, я не знаю, гроші постійно втратили. Таке не купили в Аврорі, ну таке не купили. І саме цікаве, що ця Аврора в неї на районі, вона прям коло Червоного маркета. В Аврорі черга, просто вистояти не можна. А в Червоному маркеті нікого немає. Ой, щось упало. А щоб ви розуміли, яка бабушка у нас. Що? Дає малому зочистки, грається. Ну і що, я ж... Воно ж закрите. Він собі гуляється теж. Що замовляла? Я вже забула, що замовляла. Це пакет з Аврори. Горщики купила. Владіки, ось таку штуку. Слюнявчик. Ти тебе замовляла? Таке ні, а що це? Буча? Ні, містер. А це картки просто нема? А марки є? Ну, усе. Ні, по одній штучці. Не замовляла, я не бачила, що такі. Вже анонси в телеграм-каналах не роблять, я і не бачу, що там є. Слюнявчик такий, горщики, під овочі, фрукти такі, корзиночки. Малому там багато цього. Покажу потім вдома розпаковочку. Віддаваю своє, мабуть, заберу, так? Так. Камера. Зараз показую швиденько. Горщики, два штуки. Одна корзинка. Одна мені, одна мамі. Владику грається лієчка якась і пасочки. Мамі масажна щотка для дубця. Мамі ось такі, як вони називаються, ви поняли? Угу. Ось, під ці штуки ще отака штука. Всі знають, що це таке. Мама не знає, де буде садити, набрала сіна. На роботі. Ціна набрала багато. От побачись. Ось от для пасочки взяла. Серветки для пасочки. Я Владіку взяла, пам'ятаєте, Мії дарила? Наліки замовляла і Владіку таки взяла. Дуже класно. Барвник. Заколка я собі взяла, класична. Мама собі взяла таку ж заколку. Там добре видно.
Нарешті в мене буде маслянка, чи як масляниця. Маслянка, так і маслянка, чуєш, написано. Кутія за маслом. А, що це кутія за маслом? Ну, до речі, в мене такої ніколи не було, але тепер є. Мама взяла ще в баночках таких розпушувач. Цукор ванільний. Ось такі заколочки. Носочки. Я собі світліші, да, взяла? Собі темніші? Да? Ні, ти перше оці собі взяла. Вибирай, які хочеш, бо такі, ну, однакового кольору не було. Ось такі мілілітри, щоб... Мірні стаканчики. Мірні стаканчики. О. Жубочинський. І це все? Булагік. Оце, щоб ви розуміли, це на 800 гривень. Та то капець. Та все, я кажу, нам жити разом не можна. Не можна, не можна. А тут ще солодощі. Головне, дівчата, я забула вам показати, я купила дві упаковки мікрозелені. Тут можна вирощувати. Вона, скільки вона? 39 гривень, да, коштує одна упаковка, прикиньте. Це взяла набір, розрахований на три врожая. Три врожая, горох, капуста, редиска. Це я в шокі. Я буду робити. Знаєте, що погано? Погано те, що я не хотіла нічого брати. Зовсім, але будуть тащити два здорових пакета. Бо мами завжди на районі є щось таке, чого нема у нас. І ці два пакета, плюс візочок, плюс дитина, плюс сумка материнська ця з коляски. Потім що ще? Наче все. Оце все в таксі, з таксі. Мені таксісту допоможе візочок розібрати, скласти. Розкласти, точніше. Ось, а додому доперти це все. Мама дала мені одну велику сумку, і зараз я буду це все складати в одну велику. Бо два пакети в одну велику не влазить. Треба якось в шашки погратися, щоб все занести. Починаємо. Це насіння. Мама мені на опті купила. Don't leave me high and dry. Ми приїхали додому, нарешті визвали таксі і... Фух, я хочу лягти. Ми класно відпочили, але вдома треба прибиратися ще.